враховуючи, що з самим міським головою я спілкувався один раз в житті, у нього в кабінеті це було хвилин там 30-40, до цього жодних контактів не було. Чому таке несприйняття мені не зрозуміло? Передбачаю, що все ж таки це пов'язано з більше з позицією не Олексія Павловича, а з позицією Миколи Трохимовича Федорука. Мабуть, десь є образа на те, що попередній депутатський корпус припинив його повноваження, і певною мірою, мабуть, він це асоціює з моєю персоналією. Хоча я не був депутатом, я не приймав участь в тих подіях, в принципі, тому що не був депутатом. Я не міг проголосувати проти нього. Тобто, але саме виходячи з того, які він кандидатури подає, проти яких він виступає, я про Олексія Павловича, і які він озвучує, це саме звучить так, це люди, які, наприклад, голосували за припинення повноважень Федорука. Тобто я розумію, що ця образа тягнеться з 11-го року, з 12-го. Мені здається, що не можна керуватись в своїй сьогоднішній діяльності образом 11-го року. Не можна йти вперед з повернутою назад головою. Треба забути це все, тобто взаємні якісь претензії, якісь звинувачення, і працювати на місто сьогодні, а не казати, хто що зробив 3 роки назад, 5 чи ще колись.